Робимо сильних сильнішими. Під таким гаслом вже рік працює Український ветеранський фонд. Це установа при Міністерстві у справах ветеранів. Її створили задля реінтеграції військових, які повернулись із фронту додому. Говорячи про ветерана, нам потрібно думати не просто про ветерана, нам потрібно думати, ветеран – це також його сім'я, це його діти. Це ті люди, яким ми безпосередньо маємо дякувати. За декілька днів до моменту повномасштабного вторгнення ми зареєструвалися юридично і розпочали свою діяльність в достатньо такі нелегкі часи. Відсутність роботи – найпоширеніша проблема серед військовослужбовців, які повертаються додому. Про це свідчать дані анонімного онлайн-опитування, яке здійснили у лютому. А тому в Українському ветеранському фонді діє низка програм із працевлаштування ветеранів. Зокрема, програма підтримки ветеранського бізнесу «Варто», яка дозволяє отримати від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень на відкриття та розвиток власної справи. Ветерани, члени сімей загиблих ветеранів мають змогу податися до нас на конкурс, якщо вони зареєстровані як ФОП. Юридичні особи, які зареєстровані не пізніше, ніж за 2 роки до моменту початку проведення конкурсу. А програма мікрофінансування бізнесу 20 тисяч дозволяє ветеранам закупити частину обладнання. Звучить смішно, 20 тисяч гривень дійсно, однак, для прикладу, адвокат, який працював, що для нього головне, для людини, яка знає закони, мати комп'ютер. Ці речі якби можна компенсувати з боку держави на придбання ноутбуків тих самих, на придбання кавомашин. Ветерани, які потребують знань для ведення власної справи, можуть долучитись до воркшопів, які відбуваються щочетверга на платформі Zoom, а також до лекцій від Українського католицького університету. Також ветеранам та членам їхніх родин пропонують гранти на безкоштовне навчання. У нас є грант спільно з Київською школою економіки, яка надає можливості для навчання як на бакалавраті, так і на магістратурі. Цікава ця програма тим, що вона надає можливості навчання як дистанційно, так і офлайн з проживанням в кампусі Київської школи економіки. І також вона надає можливість отримати подвійні дипломи, тобто український диплом і диплом західного зразку. До Українського ветеранського фонду можна звертатись і по юридичну консультацію. Для цього потрібно залишити звернення на сайті платформи. А за підтримкою психолога варто звертатись за номером гарячої лінії 0800 33 20 29. Ірина Муллєр, Микола Юрковський. Новини міста.